Доброго часу доби, і ми розбираємо сьогодні останні помилки. Це останнє відео з розбором помилок буклетів 2021 року, другої, третьої частин, і також 2020 року, двох частин. Так як я робила там не так багато помилок, щоб розбирати їх в окремо відео, тому я їх об'єднала. І давайте починаємо з першого тесту. Патогенезі розвитку другого типу гіперліпопротеїнемії, сімейна гіперхолестеролемія, провідну роль відіграє дефіцит рецепторів до АПА-білка ліпопротеїнів низької щільності. Це АПО, який це білок? АПА-білок АПОБ100 для ліпопротеїнів низької щільності, знову ж таки, АПА-білок. Взагалі ліпопротеїни – це клас білок, які, білків, точніше, які є комплексом білка плюс білкової частини – це АПА-білок плюс ліпідна частина. АПА-білок визначає функціональний характер ліпопротеїну, його специфічні взаємодії з рецепторами. І саме для ліпопротеїнів низької щільності характерний АПА-білок під назвою B100. Ну і зараз ще подивимось схемку. Ось можемо побачити взагалі схемку. Дуже шкода, що російською я змогла тільки знайти нормальну схемку. І тут для них характерні АПА-білки. Тобто ліпопротеїни низької щільності, ось вони, так, АПА-білок B100. Ліпопротеїни проміжної щільності, чи як це називається зараз переклад? Так, це ліпопротеїни проміжної щільності. Для них характерний АПА-білок B100 і є. Також ліпопротеїни дуже низької щільності. Для них характерний АПА-білок B100 також це і є. Ну, скоріш за все, взагалі буде B100 тільки з оцім АПА-білком буде зустрічатись тести, бо для інших, як ви можете побачити, характерна декілька видів. Тобто А це є, наприклад, АБ48 це є і так далі. Ось, ну і можете також подивитись, які вони грають роль ліпопротеїни. Там, наприклад, хіломікрони – це транспорт тригліцеридів до тканин із кишечника, вони утворюються в кишківнику, ну і так далі. Тобто тут ми собі фіксуємо, що ліпопротеїни низької щільності мають АПА-білок B100. Кросінговер – обмін ділянками гомологічних хромосом в процесі клітинного поділу, переважно про фазі першого меєтичного поділу, іноді в мітозі. І від чого залежить частота кросінговеру? Від відстані між генами. Відстань між генами, тобто розташування цих генетичних локусів на хромосомі, впливає на частоту кросінговеру. Локуси – місця на хромосомі, де знаходяться гени. Відстань між генетичними локусами визначається в генетичних одиницях. І загалом, чим ближче розташовані локуси на хромосомі, тим менша ймовірність кросінговеру між ними. Це пов'язано з процесом фізичного обміну генетичної інформації під час мейозу. Під час кросінговеру материнська хромосома і патернальна обмінюються за генетичною інформацією у так званих пунктах кросінговера. Ну і, коротше, частота залежить від відстані між локусами, узагальнюючи більша відстань між локусами, збільшує імовірність кросінговеру між ними. Тобто, чим далі вони знаходяться, тим їм краще, тим більше частота. Ну і, в принципі, я думаю, ми досить часу приділили цьому тесту, щоб запам'ятати. У пацієнта вживає тривалий час препарати, блокують вироблення ангіотензину 2, виникли брадикардія, порушення серцевого ритму. Можлива причина – це гіперкальємія. Ну, я заскрінила, тому що треба було дещо логічно це все пояснити. Тобто ми знаємо, що є ренін-ангіотензин, альдостеронова система. Тобто це не тільки ренін-ангіотензинова система, а ще й альдостерон туди грає участь.
Тобто, якщо блокувати вироблення ангіотензину 2, то блокується взагалі оце ренін-ангіотензин-альдостеронова система. І таким чином ми знаємо, що альдостерон в свою чергу, тобто альдостерон також блокується, альдостерон знижується. Це призводить до того, що альдостерон в нормі він збільшує реабсорбцію натрію і зменшує реабсорбцію калію, тобто калію спричинює виділення калію, і так як він так як його стає мало, то буде менше виділення цього калію. Більше калію буде у організмі зберігатись, і таким чином це буде призводити до гіперкаліємії. Ось саме так ми собі все це асоціюємо, і логічно можемо наступні такі тести, якщо їх перефразують, ми логічно зможемо до цього допетрити. У хворого під час об'єктивного обстеження набряки на ногах, асцит, збільшення печінки, недостатність кровообігу за правошлуночковим типом. В анамнезі перенесений ревматизм. Один із факторів розвитку набряків – це активація системи ренін-ангіотензин-альдостерон, яка є наслідком зменшення хвилинного об'єму серця. Ну також, я не дуже зрозуміла просто питання, і щось мені було тоді, напевно, недобре. Ось, але досить логічно. Тобто у нього права шлуночкова недостатність серця. Тобто це логічно, що у нього є зменшення хвилинного об'єму серця. Внаслідок цього буде гіпоксія у нирках. Тобто менше буде викид серцевий, так, серцева недостатність, це знижений серцевий викид, менше буде поступати крові і відходити крові від нирок, буде там різні оці індурації, бурі, ну і різні інші дистрофічні зміни, в тому числі і в нирках. І в нирками буде запускатись оце юкстогломерулярним апаратом нирок, буде запускатись система ренін-ангіотензин-альдостерон. Тому я тут щось перемудрила, всі ці штуки, вони не будуть характерними. А ось зменшення хвилинного об'єму серця буде. Студент перкутурно визначає межу серця, яка проєктується на передню грудну стінку на рівні хрящів третього ребра. Яку межу серця визначив студент? Верхня. Верхня межа – це хрящі третього ребра. Ну, зараз подивимось на схемку. Ось ми можемо побачити взагалі, як буде проєктуватись серце. Хрящі третього ребра. Ну, це ось. Десь тут, так? Верхня межа серця. Ну, щось таке досить дивний тест, насправді. Я не знаю, як його пояснити. На рівні хрящів третього ребра. Ну, ось ще ми трохи загуглили. Ліва межа між п'ятим лівим міжреберням до другого лівого міжреберного хряща. Нижня межа від шостого правого реберного хряща до п'ятого лівого міжреберія по середній кліщичній лінії. І верхня межа від нижнього краю другого лівого реберного хряща, як у нас, так? Верхня межа ця від другого лівого реберного хряща до верхнього краю третього реберного хряща. Ну, та, тут якраз вже фігурує цей хрящ реберний третій. Ось, ну, і якимось таким чином. Ось можемо побачити, так, верхня межа, третє ребро хрящі, якось ось так воно йде. Бачите, від третього ребра хрящів до другого ребра хрящів. Але сам тест, як по мені, не дуже гарно взагалі. Не дуже гарно якось сформульований, не знаю. Дуже складно його там уявити, це все. Ну, таке. Але, тим не менш, запам'ятати цей тест потрібно, тому що він такий собі не каверсний.
У хворого серповидно-клітинна анемія, заміна якої амінокислоти в поліпептидному ланцюгу гемоглобіну на валін призводить до цього захворювання – глутаміну на валін. Ну, я робила тоді, ще коли зробила помилку, я робила якусь асоціацію, наприклад, вал – це валун, а глу – це глум. Тобто, якщо там на вас впаде валун, часто люди глумляться з тебе, якщо ти впав або через валун перецепився, або на тебе впав валун. Люди часто, така у них реакція якась дивна, ось, якщо хтось травмується, ну, діти особливо, так. У зоопарк доставлені антилопи з Африки, в їх крові виявлено трипаносома бруце і гамбієнсе, чи становлять ці тварини епідеміологічну небезпеку. Небезпеки немає, тому що трипаносома бруце і гамбієнсе – це паразитарна протозойна хвороба, яка викликає сонну хворобу африканську трипаносомоз у людей. І вона передається безпосередньо через укус трипаносомних мух роду гльосіна, як трипаносомні мухи або сонні мухи. А вони, відповідно, є лише там в Африці і в цих всіх тропічних краях. А в Києві, так, куди було доставлено чи куди там, ну, в Україні немає таких мух, тому небезпеки немає. Обстеження на гемофілію виявлено зміну показників крові. Яка ознака відповідає цьому захворюванню? Яка ознака? Це час згортання крові при гемофілії уповільнений. Я також не знаю, чому я обрала фібриногенемію, тому що фібриноген – це взагалі інший фактор згортання крові, а восьмий або дев'ятий, там восьмий – це гемофілія А, дев'ятий – це гемофілія Б, фактори крові, вони недостатність там при цих гемофіліях, і таким чином буде уповільнений час згортання через те, що ці як її звати, фактори згортання, вони не будуть працювати і не будуть нормально утворювати той згорток. Хворий страждав на алкоголізм, і він помер. У нього дрібногорбиста печінка, зменшена, щільна, жовтуватого кольору, тобто це розтики, так? На аутопсії забарвлення великі оптично-порожні вакуолі. Це вже говорить про жир, і тоді я роздумувала і про це, що ще і при осмієвій кислоті будуть забарлюватись чорний колір, це жир. Тому це великокрапельна жирова дистрофія. А ніякі там, я просто спочатку щось почала якось про цю осмієву кислоту, не дуже знала, що в чорний колір жир також зафарбовується, і подумала, що якщо він ще й на алкоголізм там хворів, то у нього, можливо, алкогольний гіалін. Але це не так. Жир, він фарбується також в чорний колір осмієвою кислотою. Це потрібно запам'ятати, якщо ви також таку помилку зробили. Дослідження недоношеної дитини, спадання стінок альвеол, відсутність сурфактанту. Сурфактант синтезують альвеолоцити другого типу. Перший тип. Ну, також можна зробити якусь асоціацію, наприклад, перший тип. Тобто, в першу чергу нам потрібно дихати. Це респіраторний тип альвеол. А в другу чергу там щось синтезувати. Тобто, синтез сурфактанту вже йде. Ну, і плюс дихання – це одне слово, а синтез сурфактанту – це два слова. Ну, щось таке. Дитина із симптомами стоматит, гінгівіт, дерматит, госпіталізована, порушення транспорту нейтральних амінокислот в кишечнику. За транспорт нейтральних амінокислот в кишечнику відповідає ніацин.
Ну і плюс гінгівіт, дерматит, там стоматит, характерне для цього дефіциту. Нестача вітаміну В3 або ПП може зумовити симптоми, як стенотит, гінгівіт, необхідний для різних функцій, включаючи обмін речовин, функціонування нервової системи, здоров'я шкіри, грає роль у метаболізмі вуглеводів, білків, жирів, виробляється з триптофану також, нестача його може спричинити пелагру, комбінація симптомів, оце саме пелагра, так, нестача ніацину – це пелагра, тобто характеризується комбінацією стоматитом, гінгівітом і дерматитом. Також нейрологічні різні симптоми. Отже, в даному випадку це все ж таки вітамін В3. Ну і плюс він, знову ж таки, нейтральні амінокислоти в кишечнику переносить. Госпіталізований з діагнозом черевний тиф, яке живильне середовище, використати для виділення гемокультури жовчний бульйон. Для жовтково-сольової агар, наприклад, він характерний для стафілококків. А жовчний бульйон безпосередньо, ми знаємо, що черевний тиф полюбляє це поживне середовище, використовується цей жовчний бульйон. Ось одний із прийнятних для виділення гемокультури. Містить жовчні солі, які сприяють росту, розмноженню сальмонелі тифі. І при наявності гемокультури у крові хворого вони будуть рости і формувати колонії. У дівчинки виражені ознаки гемолітичної анемії при біохімічному аналізі еритроцитів дефіцит глюкоза-6-фосфат-дегідрогенази, порушення якого метаболічного процесу, пентозофосфатний шлях. Глюкоза-6-фосфат-дегідрогеназа приймає участь у пентозофосфатному шляху, тобто вона необхідна, ключовий фермент цього шляху, забезпечує вироблення надмолекулярних сполук нікотинамід-аденін-динуклеотид-фосфат і редукційні еквіваленти. Ну, ми знаємо, що НАТФ також є такий тест, що виробляє НАТФ, виробляється у пентозофосфатному шляху, але тепер ще й додаємо собі, що фермент глюкоза-6-фосфат-дегідрогеназа приймає участь у пентозофосфатному шляху. Глюкоза, 6, фосфат. Ну, що у нас тут? Фосфат, так? Фосфат і пентозофосфатний шлях. Фосфат, пентозофосфатний. Ну, можливо, так, якось через слова краще зрозуміється. Фосфорилювання не підходне, бо це не фосфат, а тут пентозофосфатний шлях. У хворого паразитарна хвороба, яка супроводжується клінічною картиною В12 фолієводефіцитної анемії, який гельмінт спричинив захворювання. Діфілоботріум лятум, широкий лентець, гельмінт спричиняє захворювання, як відомо, як діфілоботріоз. Виникає при споживанні риби недостатньо приготовленої, і він може спричинювати, знову ж таки, він паразитує в кишечнику, в тонкому кишечнику, і спричинювати може якби погіршення поглинання вітаміну В12 в кишечнику, внаслідок цього і виникає ця В12 фоліова дефіцитна анемія. Все, ми з вами закінчили всі тести. Всі помилки, тести також за 2023 рік ми вже проходили 53 тестики. Ну, там іще деякі, до речі, є, там 2-3 штуки вже є нових точно, окрім тих, які ми пройшли. І, можливо, я ще буду їх додавати, коли набереться більш велика кількість нових тестів. Ось, дякую вам за увагу, що були зі мною ці всі величезні буклетики проходили, якщо ви проходили, і до побачення до наступних слухань.